Сьогодні у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського зібралась вчена рада. Привід урочистий, посвята в почесні професори Вишум, координатора проєкту «Темпус» Сьюзан Гартон. Проєкт «Темпус» запроваджується в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського з 2013 року. В його основі – онлайн вивчення іноземних мов як викладачами, так і студентами, які навчаються на магістратурі. За три роки в рамках проєкту університет змінив методологію вивчення англійської. Мы обновили учебный план, мы ввели новые дисциплины, которые рассчитаны на смешанное обучение. Это дистанционное обучение и обучение на занятии. И вот итогом этого проекта явилось внедрение этого нового учебного плана, а также в перспективе в следующем семестре наши студенты поедут в Астинский университет на обучение на протяжении цілого семестру, весеннього семестру. Також завдяки проєкту «Темпус» викладачі університету отримали змогу пройти стажування в Астинському університеті Британії, а також у вишах Франції, Німеччини та Узбекистану. Наша программа сосредоточена на основных аспектах, и непосредственно самый главный аспект – это во главе угла стоит тот, кто обучается. И, безусловно, эта программа, как я уже тоже говорила, она не заканчивается, она продолжается. Конечно, это признание того, что проект успешно реализовывается в стенах нашего университета. Это говорит о том, что у нас будут последующие контакты, последующее сотрудничество, и мы надеемся, что проект не закончится ни в этом году, ни в следующем, а будет продолжаться, что будет давать возможность нашим студентам получить современное образование. На черзі наступний етап проєкту вже навесні. Найкращі студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського навчатимуться протягом семестру в Астинському університеті. Самі студенти вважають цей досвід безцінним. Сам носій мови швидше запам'ятовується, швидше щось вивчається. І, як ви розумієте, швидше мова вивчається в першу чергу, оскільки коли ми чуємо, те, що ми чуємо, ми те і производимо. Ця зустріч з носієм мови розширює мої мовні можливості, тому що я можу попрактикувати свою вимову. Інколи я роблю помилки, але Сьюзан, вона може допомогти мені це виправити. А взагалі програма «Темпус» розширює нові горизонти для студентів. Проєкт – це не лише поглиблене вивчення іноземних мов, це співпраця в науковій, методичній роботі. Вже готується до випуску монографія спільна наших викладачів з викладачами і науковцями Астинського університету. І звісно, ця академічна мобільність дозволить семестр нашим студентам навчатися у Астинському університеті. У перспективі продовження співпраці університетів і вже зараз у розробці плани майбутньої роботи. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.